Вітаю вас. 6 грудня – День Збройних Сил України. Раніше це свято проходило для наших громадян майже непомітно, але нинішній рік, напевне, все змінив. Сьогодні у випуску. Скільки військових отримали звання Герой України за участь в операції на Донбасі? Чому Донецький аеропорт став таким дорогим для українського народу? Як проходять випробування коригованого мінометного снаряда? Та як Австралія думає посилювати флот через агресію Росії? Зараз до вашої уваги добірка українських військових новин. Цього тижня наша держава отримала новий кабінет міністрів. Зокрема, Верховна Рада постановила перепризначити генерал-полковника Степана Полторака міністром оборони України. За кандидатуру, внесену президентом, проголосувало 347 народних депутатів. З 18.00 5 вересня, коли було оголошено тимчасове припинення вогню, терористи здійснили майже 4 тисячі обстрілів. На агресію наші артилеристи відповідали лише 18 разів, коли були впевнені у відсутності мирних жителів. Загалом за період проведення антитерористичної операції ліквідовано близько 8 тисяч терористів та російських бійців. Україна готова направити своїх штабних офіцерів та спеціалістів з розмінування для участі у майбутній дорадчо-тренувальній місії НАТО в Афганістані. Про це було заявлено після засідання Альянсу на рівні міністрів закордонних справ у Брюсселі 2 грудня. З 7 квітня по 9 травня наступного року відбуватиметься вже 7-ма операція «Північний Сокіл», в ході якої перевезуть 500 тисяч літрів пального. Технічну угоду про це між українською та данською сторонами було підписано у посольстві Королівства в Україні. Міністерство оборони замовило у держпідприємства «Харківський бронетанковий завод» ремонт та доопрацювання танків до версії Т-64БВ на майже 22 мільйони гривень. Оновлена машина матиме посилений протирадіаційний та динамічний захист «Контакт-1». Курсанти Львівської академії сухопутних військ вибороли третє місце у міжнародному чемпіонаті серед військових навчальних закладів у польському Вроцлаві. За першість боролися 32 курсанти з вишів Чехії, Естонії, Німеччини, Литви, України та Польщі. «22 роки влада навмисне не помічала своєї армії, хоча експерти застерігали – ризикуєте годувати чужу». Ці слова дійшли до кожного українця лише тоді, коли Крим відібрали, а Донбас став центром тероризму. Тож на 23-му році існування Збройні сили зазнали небачених змін. Яких саме – дивіться в наступному сюжеті. Україна втратила Крим та півфлоту, але отримала природній відбір моряків-патріотів та професійних борців з піратами. Ніхто не думав, що братська Росія нападе, а за півроку Кремль вбив кілька тисяч українців і поклав ще більше своїх. Тому на боці України воюють незгодні з політикою Путіна росіяни, білоруси, грузини, європейці. У добровольці йдуть усі – від підлітка до дідуся, від безхатька до мільйонера. На фронтах навіть жінки не обмежуються обов'язками волонтера чи медика. Ця неназвана війна проявляє як найкращі, так і найгірші людські якості. Одне одному тут протистоять щедрість і жадібність, щирість і лицемірство, хоробрість і боягузтво. Наприклад, власне ж населення на Донбасі доносить ворогу про пересування українських сил та коригує артилерію. У лексиконі учасників воєнно-політичного конфлікту закріплюються слова «ватник», «колоради», «укроп», «путлер», «київська хунта», «лугандон». Деякі цивільні журналісти досі не розуміють різниці між танком та БМП, Міністерством оборони та Міністерством внутрішніх справ. А українські телеканали, електронні ЗМІ та соцмережі чомусь применшують роль Збройних сил, які воюють та втратили на Сході найбільше бійців і традиційно мають найбільшу довіру громадян. У владних кабінетах заявляють про необхідність технічного переоснащення армії, проте нові БТР-3, БТР-4, Кугуари передають новоствореній Національній гвардії, тому поширюється військово-народний тюнінг, якому підлягає радянська техніка, та нерозмитнені іномарки. Кожна одиниця стрілецької зброї чи військової техніки в зоні АТО отримує прозвисько. Мобільний телефон краще викинути, бо його сигнал притягує ворожі гради. Проте іншого надійного зв'язку традиційно не вистачає. Взагалі норми забезпечення українського військовослужбовця виявляються жебрацькими для ведення бойових дій, особливо в зимі, тому волонтери роблять неможливе. На спорядження бійця антитерористичної операції збирають кошти рідні, однокласники, сусіди, колеги. Ношений англійський, німецький чи американський камуфляж виявляється живучішим за новий український.
Серед молоді стає модним носити не лише одяг кольору хакі, а й тільники. А ця війна показала, що еліта – не лише десантники, а й танкісти, артилеристи, інженери, зв'язківці, авіатори – усі, хто нині там. Бійці Збройних сил на сході України отримують подвійне грошове забезпечення, але в разі поранення чи загибелі сім'ям доводиться проходити через пекло десятків кабінетів, аби вибити компенсацію. Якщо раніше отримати квартиру можна було через зв'язки або хабара, то тепер омріяні квадратні метри реальні, коли ти повернувся з Донбасу героєм у труні. Цінність життя за півроку бойових дій різко впала. 22 травня загибель 18 військовослужбовців під Волновахою шокувала всю країну. Тепер до таких втрат українці звикли. За півроку змінилося 4 міністра оборони. Але і раніше, 1,5-2 роки перебування на посаді очільника відомства, армії стабільності не додавали. Люстрація позбавила військо, генералів-професіоналів, які опинились на посаді невчасно. Попри трагічність ситуації, не перевелись у оборонній структурі посадовці охоче нажитися на війні. Та саме волонтери стали ефективнішим за правоохоронців та суди інструментом у боротьбі проти бюрократизму та корупції. Показово, що Верховна Рада 8-го скликання зібрала під своїм куполом стільки військових. Та чи буде щось від того армії, покаже час. Із 393 героїв України, причетних до армії, меншість. Це ветерани, чорнобильці, льотчики-випробувачі, директори військових підприємств. Але є у списку десантник 95-ї бригади Василь Мельников, який 2003 року ціною власного життя врятував юнака. Він став прикладом для кожного українського військового і тих 6 героїв, які свою золоту зірку здобули в АТО на Донбасі. Не дарма кажуть, що Бог забирає найкраще. Вони не народжувались героями, але зробили все, щоб в нашій державі був мир і спокій. Інструктор спецпідрозділу «Альфа» Руслан Лужевський загинув у Слов'янську. Під час нерівного бою з терористами, вже маючи кілька кульових поранень, він прикривав своїх бойових товаришів, які потрапили в засідку. Посмертно йому присвоєно звання Герой України. На Донбасі загинув і підполковник Костянтин Могилко. Він разом з екіпажем виконував спостережний політ на Ан-30. Літак підбили бойовики. Коли машина почала падати на житлові квартали Слов'янська, пілоти ціною власного життя скерували її за межі міста. Тоді із 8 членів екіпажу вижити вдалося лише 3. За цей подвиг Костянтину Могилку присвоєно звання Героя України посмертно. Костя зробив все, аби відвести літак від житлових кварталів. Тримаючи до останнього штурвал, Костя ціною власного життя не допустив величезних втрат. Євген Зеленський – ровесник Незалежності, випускник військового вишу. Його групі було поставлено завдання визволити з полону однополчан. Потрапивши в засідку, Євген, поки мав сили, прикривав бійців, надав їм можливість перегрупуватися. Напад було відбито, 4 солдати вижили, але командир дістав поранення, несумісні з життям. Ми пишаємося тим, що така людина, як Євгеній, навчався на нашій кафедрі в нашому навчальному закладі. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях і буде слугувати прикладом для інших курсантів. Підполковник Тарас Синюк служив у 95-й окремій аеромобільній бригаді. 3 червня його підрозділ отримав завдання знищити блокпост противника. Колона потрапила під обстріл бойовиків. Тарас зробив все, щоб врятувати товаришів. Проте куля снайпера обірвала його життя. Ми йшли, там по нам почали стріляти. Комбат якраз вийшов, щоб дати координати, куди стріляти артилерії. Він не встиг нічого. Вбили його. Ігорю Гордійчуку вдалося вижити. Він очолював загін спецпризначення в тилу противника. Протягом 12 діб розвідники отримували контроль над Савур-Могилою, відбиваючи нічні штурми бойовиків. Та тяжко поранений полковник позиції не залишив. Вам і гордиться вся Україна. На вашому прикладі будуть виховуватися покоління українських воїнів. На початку серпня Михайло Забродський і його 95-та бригада стали частиною військової історії. Прорвавши лінію оборони сепаратистів, з'єднання здійснило марш до Маріуполя. А повертаючись назад, бійці знищили кілька російських артилерійських батальйонів, що порушили кордон. Забрали їхню зброю і обладнання. За свідченнями експертів, це найдовший рейд збройного формування у військовій історії світу. Серед таких найбільш яскравих подій можна відмітити бій біля поселка Семенівка, бій
за висоту 197,6 біля Кривої Луки. Бій за маслоперекачувальну станцію в районі Краматорська. І таких героїв в Україні тисячі. Щодня в зоні АТО вони ризикують життям, захищаючи рідну землю від ворога. Ми вистоїмо і переможемо. Головне, щоб всі повернулися додому живими. $7 мільярдів на вітер. Саме стільки коштувала реконструкція аеропорту Донецьк, який готували до чемпіонату з футболу Євро-2012. Через піврічні бої з терористами ДНР від нього майже нічого не залишилось. Але вартість об'єкта для українців зросла у рази. До своего 31-летия погиб сразу, не мучился. Никто не может понять, что за оружие и что за патрон прилетел в БТР, который прошил насквозь и броню БТРа, и обе пластины бронежилета, и вторую броню БТРа, и пошел на вылет. Прошел БТР насквозь весь, включая «Гризли». Ребята не смогли спасти друга. Донецький аеропорт. Ціною життя. Чи не занадто дорого він коштує багатьом сім'ям, і не тільки українським? Ці руїни просякнуті болем, страхом і нестримною жагою перемоги. Вже практично півроку українські бійці відстоюють важливий стратегічний об'єкт. За відчайдушність і незламність противник прозвав їх кіборгами. І не дивно, адже потрібні неабияка мужність і щира любов до рідної землі, аби воювати в таких умовах. Практично, лише перегородки залишилися від будівель терміналів, ховатися дедалі важче. Територія постійно прострілюється. Окрім ополченців, б'ють по наших російські спеці. Багато снайперів, які влучно стріляють з відстані 600-800 метрів. Полюють вони на професійних військових, частіше артилеристів, навідників і навіть лікарів. Солдатів зазвичай не чіпають. Останнім часом ситуація ускладнюється. Постійний шквальний вогонь не дозволяє навіть поїсти, а про сон взагалі не йдеться. Тому якщо раніше кіборги тижнями обороняли аеропорт, то нині ротація – 3 дні, каже руфер-волонтер Євген Лата, який не раз їздив в зону АТО. Рішили, що 3 дні – це саме той срок, коли чоловік може обійтись без їди, туалету і сна. Тобто, по суті, бійці приїжджають, 3 дні воюють взагалі без віддиху, тому що там немає можливості поспати. І через 3 дні їх у таких полуобморочному стані відвозять і привозять нових. Кожен із цих бійців тут за покликом серця. Відстояти аеропорт для них – буквально справа життя. І не тільки тому, що це українська земля, але й важливий стратегічний об'єкт. Цей аеропорт – це як Сталінград. Для нас в цій війні – як Сталінград. Плюс, звісно, і стратегічна важливість цього об'єкту, безусловно, оскільки він слишком, если хорошо закрепиться, это большой плацдарм для наступления на Донецк. Если уже держим, то я считаю, надо держать до конца, потому что если его просто отдать, многие люди не поймут, ради чего столько времени держать и ради чего товарищи наши погибали там. Но опять же, если его отдать, то может быть это стратегически важно в том плане, что там еще взлетка целая. Если мы отдадим этот аэропорт вместе с этой полосой, то когда в будущем к нам прилетит авиация, то даже если авиация прилетит откуда-то из России, то смогут сказать, что эта авиация взлетала из Донецка. Сейчас же, если на нашу территорию прилетит авиация, то это будет явно авиация из России, потому что сейчас на территории Новороссии нету ни одного аэропорта, кроме того Донецкого аэропорта, которого контролируют наши войска. Именно поэтому этот объект является стратегическим. Но, опять же, можно было бы разрушить полосу, можно было бы разрушить полностью 2 терминала и уйти из Донецкого аэропорта. Соответственно, если мы посмотрим на карту, то линия фронта, она не прямая, линия фронта, она такая вот изогнутая. И поселок Пески, который сейчас ближе всего находится к Донецку, в 2 километрах от Донецка, он прикрывает Донецкий аэропорт. Если наши бойцы бросят поселок Пески, то аэропорт окажется в окружении. И наоборот, если наши бойцы бросят Донецкий аэропорт, то Пески окажется в окружении.
З часом почуття небезпеки притупляється, адреналін зашкалює і просто на межі можливостей бійці роблять героїчні вчинки. 6 листопада у кіборгів був найважчий бій, який тривав майже добу. Добре запам'ятав той день Дмитро, адже це його день народження. Були перекури, тоді і відмічали. Чаєм з лимоном і печеньем. Замість салютів і звичних подарунків – залпи і вибухи снарядів. Але навіть в такій обстановці кіборги мають залізну витримку. Рятує гумор і розуміння, що ти потрібен. Я водитель БТРа. От у мене в БТРі висить два рисунки дитячих. Тобто один там, діти там рисували, ну танчик нарисували, і ще один там прапор України, типу голуби. Ну, ти вся, ну приємно просто, навіть, знаєте, як ти розумієш, що кому-то ти не безразличний, може там государство не розуміє, а от дітвора хоч маленькі, але ніяк я намагаюся нам підняти настроєння. Дорогі наші захисники, прийміть мій скромний подарок. Я зв'язала козликів, тому що вони є символом наступного року. Так що ці козлики будуть з нами тут працювати во благо родині. Часть медведей сейчас в здании Донецкого аэропорта держит оборону. Часть поддерживает своих на самом краю взлетно-посадочной полосы. И я уверен, что для сепаров эта полоса будет посадочная, а для наших пацанов взлетная. Будь добру. Поэтому знаю со мной ничего.
случится. Перейдемо до міжнародних військових новин. 10 російських силовиків загинуло, 28 було поранено під час спецоперації у Грозному. Вночі в четвер група бойовиків захопила будинок друку, а також середню школу номер 20. Голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров заявив про завершення операції. Під час планового тренувального польоту розбився винищувач військово-повітряних сил Пакистану «Міраж-5». Пілот катапультувався та вижив. Льотчику ж американського F-16 у небі Далекого Сходу не пощастило, він загинув. Наступного року російські військові проведуть близько 4 тисяч різноманітних навчань. Найбільш масштабні з них – маневрий центр та російсько-білоруські навчання «Щит Союзу». Спільного з Україною бойового досвіду їм точно вистачає. Військові моряки Австралії обговорюють питання переобладнання гелікоптероносця типу «Канберра» на авіаносець для винищувачів F-35B. Це питання стало особливо актуальним після прибуття Путіна на саміт G20 у супроводі бойових кораблів Росії. Китайське експортне суднобудування набирає обертів та завойовує ринок третього світу. Наприкінці листопада на підприємстві в Ухані спущено на воду корвет F-111 «Незалежність» для Республіки Бангладеш. Контракт укладено на 2 таких кораблі. Оборонна компанія BAE Systems працює над прототипом електромагнітної рейкової гармати на замовлення військового флоту США. Перший зразок мають встановити на корабель вже через 2 роки. У планах – адаптація для бронетехніки. Спеціалісти компанії Raytheon завершили випробування 120-мм коригованого мінометного снаряда збільшеної дальності PERM. 3 з 4 дослідних боєприпасів вразили ціль з абсолютною точністю. До кінця року планується ще 42 таких випробування. Наостанок пропоную вам п'ятірку зразків військової техніки та озброєння НАТО, яких російська армія має боятися.
А на сьогодні це все. Не забудьте привітати зі святом захисників України, адже вони, незважаючи на холод, без свят та вихідних стримують ворога. Побачимось наступного тижня.